22 грудня на декількох міських автобусних маршрутах перевізники брали плату школярів на рівні загальноміського тарифу – 15 гривень. Дана ситуація викликала соціальну напругу, говорить заступник міського голови Олександр Сивенко, і роз'яснює, чому склалась така ситуація. Після розгляду даної ситуації було встановлено те, що під кінець фінансового року існує у Прилуцького управління Державної казначейської служби вимога завчасно, тобто не під самий кінець року, а завчасно подавати фінансову звітність як результат управлінням освіти міської ради, яке відповідає за пільгове перевезення дітей шкільного віку в місті Прилуки, було, ну, на мій погляд, трохи раніше, ніж потребується у перевізників, тобто вчора до кінця дня зібрано всі грудневі талони для того, щоб їх своєчасно відшкодувати. І як наслідок у перевізників виникло занепокоєння про те, що з 22 грудня по 29 грудня, коли ще буде навчальний рік, відшкодування за цей період їм не буде здійснюватись управлінням освіти. І як результат, знову ж таки, це й викликало певні питання на цих маршрутах, які я назвав, це 21 маршрут, 38, де водії брали у школярів, перевозили школярів за загальноміським тарифом. Але сьогодні зранку відбулася нарада міського голови, в тому числі за участю даної державної установи, де було вирішено про те, що відновити перевезення, пільгові перевезення дітей шкільного віку на міських маршрутах по 29 грудня поточного року, тобто вже сьогодні в другій половині дня це повинно бути перевізниками відновлено. І решту талонів, які у них з'являться на руках, тобто які їм віддадуть діти, вони повинні здати будуть в управління освіти 29 грудня до 13 години. Тоді Державна казначейська служба встигне 30-31 числа здійснити відшкодування перевізникам за пільгове перевезення наших дітей. За словами посадовця, якщо вже з завтрашнього дня будуть зафіксовані факти порушення з боку перевізників на окремих маршрутах, питання буде вирішуватись негайно. Якщо будуть завтра факти вже порушення і перевізники, водії на окремих маршрутах будуть брати або 5 гривень, це, так би мовити, потенційний шкільний тариф, який передбачається розглянути виконавчим комітетом 10 січня, або 15 гривень загальноміський тариф, то це вже грубе порушення, вже, ну і як результат будемо вже працювати із перевізниками щодо вирішення даних дій їхніх найманих працівників.